Завершився перший тиждень навчально-тренувального збору Рівненського народного клубу «Верес», який проходить на Львівщині. Загалом у Брюховичах перебуває 23 футболісти. Переважно це новачки, частина з яких грала у молодіжних командах клубів прем'єр-ліги. Перебуває на оглядинах також Павло Таргоні, який восени виступав за «Верес», «Нове ГП» та «ОДЕК». Новоспечений наставник «Вересу» Віктор Богатир каже, головне на першому зборі – награти команду, адже чимало гравців виявили бажання покинути народний клуб. Завдання було на цьому зборі і досі воно продовжує бути. Це переглянути деяких новобранців, а також подивитися координаційні, також технічні способності цих футболістів. Ми спрацювали цикл, домовилися зіграти контрольний матч з ПК «Погань». Деякі нас вже, скажімо так, епізоди ігри добре вразили. Так що процес у нас, в принципі, продовжується. За тиждень зборів «Верес» встиг зіграти одну товариську гру. Суперником рівнян став клуб львівської прем'єр-ліги «Погонь». Початок зустрічі склався на користь львів'ян, які вже на перших хвилинах заробили та реалізували пенальті. Відігратися «Вересівці» змогли у другому таймі. Олег Шутов замкнув передачу Богдана Скотського. Переможний гол наша команда забила за мить до фінального свистка. Відзначився один з новачків команди, прізвище якого тренерський штаб поки що воліє не називати. Отож, 2-1 на користь наших футболістів, а головний тренер Віктор Богатир завдяки цій грі отримав добру порцію інформації. Гравець «Вересу» Богдан Денега каже, судити команду по цій грі не варто, адже футболісти тільки звикають один до одного. Ця гра, вона так як тренування, тільки з повищеною відповідальністю. Я думаю, що вона для того, щоб подивитися, хто в якому стані після відпуску прийшов, і щоб оприділилися з гравцями, кому далі на другі збори приїжджати, з ким підписувати контракт, з ким не підписувати. Щодо гравців старожилів, то в матчі проти «Погоні» на поле виходили Любомир Гальчук, Олег Шутов, Богдан Денега, Богдан Скотський, Тарас Коблюк, Тарас Овчар та Андрій Бурдіян. Залишаються з «Вересом», але відпущені на лікування Борис Орловський, Олександр Лакуста, Вадим Поліщук та Андрій Рябой. Стосовно ж новачків, то стало відомо, що за день до матчу до команди приєдналося два атакувальних легіонери з Бразилії. Однак використовувати їх уже на наступний день у грі тренерський штаб не наважився. Щодо інших новобранців, то Володимир Черков, який є першим віце-президентом «Вересу», сказав, вони не популярні для широкого загалу. Я б не сказав, що такі вже відомі, але люди, які бажають грати в «Вересі», мають бажання і хочуть довести, що вони, будемо казати, варті цього клубу. Оці приїхали. Збір «Вереса» у Брюховичах триватиме ще тиждень. Очікується, що 19 грудня команда проведе ще одну товариську гру. Павло Невесенко, у ритмі подій.